Армія Російської Федерації 2 серпня вночі обстрілювала Миколаїв із ракетно-артилерійської зброї. Під обстріли потрапили два райони міста. Сьогодні вночі місто Миколаїв зазнав комбінованого ракетно-артилерійського удару. Околиці міста, які ближче знаходяться до лінії фронту, було обстріляно ракетними системами залпового вогню типу «Ураган». Застосували касетні боєприпаси. Наразі в тому районі постраждалих у нас інформація не надходила. Окрім того, центр міста було обстріляно знову ракетами протиповітряної оборони С-300. В результаті нічних обстрілів пошкоджена сімейна амбулаторія та школа, також продовольчий магазин та об'єкти інфраструктури. Про це повідомив мер міста Олександр Сінкевич. Пошкоджено і житлові будинки. Ми спимо в підвалі, ми з вечора спускаємося в підвал. Ми оборудували себе це там. Наче услышали звуки спочатку, ракета летить, а потім тільки взриви ми слышали, більше нічого ми не слышали. Підвал заповнився пилью, гарью, пилью. Ми не знали, куди нам вискакувати, чи на вулицю вискакувати, чи що нам взагалі. І тільки ця сторона сильно пострадала. Та наша вторая половина більше не менше. Внаслідок вибухової хвилі вилетіли вікна та дах у двох багатоповерхівках та приватному будинку. Пройшлися, подивилися всі будинки, які прилеглі до цієї будівлі. Візуально побачили, де є пошкоджені вікна, дахи. Зрозуміло, що ті будинки, які знаходяться ближче до цього об'єкту, вони зазнали більших пошкоджень. Ті, що далі, там менших пошкоджень. Фактично, на сьогоднішній день в пункті адміністрації разом з департаментом житлово-комунального господарства – це надати першу допомогу мешканцям, які постраждали внаслідок обстрілу. Що це передбачає? Це видача плівки, видача листів ОСБ і видача матеріалів для у разі пошкодження покрівлі. Гуртожиток Національного педагогічного університету зруйновано внаслідок ракетного обстрілу. В будівлі обвалилися дах та стіни. В результаті обстрілу поранення отримав охоронець. Про це повідомив мер міста Олександр Сінкевич. Нагадаю, 15 липня 5 російських ракет ударили по Національному університету. Зруйновано фасад, стіни, дах, кабінети. В приміщеннях повилітали вікна та двері, пошкоджені меблі та техніка. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.